Державний департамент Сполучених Штатів дав дозвіл на добровільний від'їзд державних службовців США. Раніше чутки про це ширилися у ЗМІ, але тепер маємо офіційне підтвердження. Від'їзд держслужбовців є добровільним, натомість їхні родини мають залишити Україну обов'язково у будь-якому випадку. Крім того, Державний департамент оновив четвертий рівень небезпеки щодо подорожей в Україну. Будемо зараз говорити з політологом-міжнародником Микола Волківський, з нами на прямому зв'язку. Микола, доброго дня, дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Доброго дня, щиро вітаю. Як думаєте, чому, на ваш погляд, так довго тягнули із офіційним підтвердженням цієї інформації? Ну, перше, ми знаємо, що ми з таких неофіційних джерел, вважаючи таких неофіційних джерел, як телеканал Fox, інсайдерську інформацію, яку Україна вже отримала, і світові засоби масової інформації ще суботу ввечері мусили чекати офіційної позиції Державного департаменту Сполучених Штатів до першого робочого дня, тобто до понеділка. Що собою уявляє цей санкціонований і обов'язковий від'їзд? Ми розуміємо, що дипломати підписують відповідну умову з Державним департаментом на своє перебування на дипломатичній службі, наприклад, в тій чи іншій дипломатичній місії. Ті, хто напряму підписує даний документ, на них діє зараз так званий санкціонований від'їзд. Тобто на 30-денний строк, який планує зараз Державний департамент, вже підписав умову, які діють дані умови, члени родини дипломатичних представників мають покинути територію держави в триденний строк, а ті, хто дипломати, вони також будуть покидати територію держави, але з можливістю повернутися через 30 днів, коли офіційна позиція вже буде переглянута Сполученими Штатами. З точки зору, це, на мою думку, це такі превентивні заходи, тому що глави дипломатичних місій отримують ту чи іншу конфіденційну інформацію, передають їх до свого начальства, тобто до Білого Дому. І це такі заходи були, тобто превентивні, тому що, на жаль, але дані подібні ситуації вже були в Сполучених Штатах, які навіть впливали на те, що на перебіг виборів. Якщо згадати, наприклад, 2012 рік, тоді Хіларі Клінтон була і можна згадати, що в Бенгазі тоді, в Лівії, спалахнула тоді ця проблема, конфлікт, і на території посольства Сполучених Штатів тоді було, на жаль, таки вбито 4 дипломатичних представників. І саме в 2015 році вже Хіларі Клінтон мусила відповідати саме за ті дії, коли вона вчасно не евакуювала своїх громадян посольства. Я не проводжу жодні паралелі з Україною, звісно, ми знаходимося в іншій ситуації, але те, що вже наголошувалось, що Україна і так знаходилась на четвертому рівні небезпеки в листі Сполучених Штатів, але це відповідало лише ситуації, яка пов'язана з ковідом. Зараз ми залишились також на четвертому рівні небезпеки, але вже з уточненням щодо можливої військової агресії Російської Федерації проти України. Щодо офіційної позиції Міністерства закордонних справ України, а особливо Олега Ніколенка, це речника Міністерства закордонних справ, то буквально близько години тому було опублікований допис на Фейсбуку і на сайті Міністерства щодо такого передчасної позиції і побоювання Сполучених Штатів, але так само наголошуючи про те, що Україна і далі продовжує свою двосторонню співпрацю з Сполученими Штатами і підтримку президента Байдена і подяку за те, що Україна отримала військове зброєння на 200 мільйонів доларів. Стосовно іншої ситуації, можна сказати також, що ми знаємо, що вже близько тижня тому, навіть більше, Російська Федерація вже почала евакуйовувати також своїх членів родин, і це такий відповідний був крок безпековий з точки зору Заходу. Ми знаємо, що за Сполученими Штатами зараз відбувається вже така ситуація, що і засоби масової інформації в Великобританії, зокрема BBC і інші, і навіть сайт Королівства публікує про те, що також буде зараз відбуватися евакуація дипломатичних представників посольства Великобританії в Україні, також дводенний строк. Далі, за нашими даними, дана ситуація, така евакуація дипломатичних представників з українських дипломатичних відомств, це буде Канада та Нідерланди. Ну і такий навіть символічний крок, яка зробила Люфтханза, німецька авіакомпанія. Ми знаємо, що Люфтханзі заборонили перебування співробітників авіакомпанії в нічні рейси в Україні. Ми знаємо, що дана ситуація зараз також вплинула на те, що деякі авіаперевізники не хочуть, щоб їх співробітники перебували в Україні, зокрема
в нічний період часу, тому що це також може, за їх даними, загрожувати їх життю. Але побачимо, як буде далі. Зокрема, потрібно зберігати спокій. І я думаю, що дані ці заходи, вони з точки зору лише превентивних методів дії. Тобто так, у забезпечення себе можливо, якщо буде реальна можливість якоїсь військової агресії Російської Федерації проти України. Миколо, Борель заявив, що ЄС не планує, як США, евакуювати своїх дипломатів. І у естонському посольстві сказали, що нікого не евакуюватимуть. Про що це говорить? Що ви скажете? Ну, ми бачимо, що не існує єдиної консолідованої думки стосовно тих дипломатичних представників, які перебувають своїми місіями в Україні. Зокрема, посольство, представництво Європейського Союзу в Україні, як заявив Борель, воно залишається в такому самому робочому стані, як і було, зокрема, і Естонії, і інші країни. Але це реально лише такі, я вважаю, що це вибір або, наприклад, рішення, які відбуваються на рівні окремих держав. Зокрема, Сполучені Штати, побачимо, як буде далі, коли цей триденний строк мине, побачимо, чи члени цих родин повернуться на територію України, але ми знаємо, що посольство планує працювати в робочому графіку, так само видавати, консульський відділ працює, і міграційний відділ посольства також продовжує працювати. Тому це ніяк не скажеться на тому, як буде функціонувати посольство на території України. І ми знаємо, що в своєму офіційному повідомленні на сайті Державного департаменту Сполучених Штатів, Сполучені Штати і далі продовжують підтримку України, про це наголошують і ще раз підтверджують те, що така підтримка вливається в те, що є фінансування з боку Сполучених Штатів. Зокрема, ми знаємо, що декілька літаків приземлилися з військовим озброєнням для допомоги України. Побачимо, як буде далі, але дійсно такі методи західні лідери побоюються, тому що вже ж кажу, у 2012 році певна реакція Сполучених Штатів, вона не відбулася, і це призвело до того, що і посла, і трьох представників дипломатичного відомства в Лівії було вбито за те, що вчасно не евакуювались вони саме з території Лівії, зокрема Бенгазі, до Сполучених Штатів. А як ви думаєте, чи свідчать такі дії з боку США про те, що вони реально бачать загрозу з боку Росії? Ми розуміємо, що є розвіддані, які використовують і західні лідери, зокрема Сполучені Штати. Ми знаємо, що є військове, є реальне накопичення військового контингенту вздовж українських кордонів. Але побачимо, яким чином зараз Російська Федерація продовжує це, чи це акт гібридної такої інформаційної війни, зокрема проти України, проти всього західного світу, чи це реально така військова загроза, яку хоче використовувати в свою чергу Володимир Путін. Але ми знаємо, що Сполучені Штати використовують свою політику на розширення НАТО, і це можливий такий кардинальний крок, наприклад, в інформаційний простір додавати таку інформацію, щоб використовувати саме цю політику на розширення альянсу. Але те, що західні лідери реагують, зокрема, на мою думку, це те, що мусив був певний крок, тому що ми знаємо, що Російська Федерація евакуювала своїх же громадян, дипломатів з посольства ще близько тижня тому. Зокрема, ми дізналися про це із засобів масової інформації. Тоді «Нью-Йорк Таймс» доволі розлову статтю опублікував якраз на цю тематику. Але побачимо, що буде далі. Найголовніше, що всі посольства, всі дипломатичні представництва працюють в штатному робочому режимі. Це говорить про те, що ніяких змін в робочому графіку цих посольств не відбудеться. Ті люди, які мали чи повинні були отримувати візи тих чи інших держав, вони їх і отримують. Так само їх графік їх візових співбесід не змінився, зокрема, і робочий графік також не змінився. Але ці превентивні заходи говорять про те, що дійсні реальні побоювання в західних лідерів існують, але українська позиція, зокрема, Міністерство закордонних справ, надалі заперечує саме такі дії. Але побачимо, що буде далі. Побачимо, як будуть далі співпрацювати світові лідери. Ну і чекаємо, чи буде реальна зустріч зараз найближчим часом між Володимиром Путіним та Джозефом Байденом і, зокрема, Володимиром Зеленським. Побачимо, чекаємо на реальний першу конференцію за останні часи, це Мюнхенську безпекову конференцію, і побачимо, яким чином відбудуться певні, наприклад, результати для цієї конференції, чи відбудеться саме зустріч між трьома лідерами, можливо, навіть на форматі трьохсторонніх перемовин на даному саміті, на Мюнхенській безпековій конференції. Ну і почуємо офіційну позицію Російської Федерації, яку ми зараз не почули. Я сподіваюся, що з найближчі години побачимо, як відреагує
Російська Федерація, зокрема Міністерство закордонних справ РФ, на дану ситуацію з евакуації. І побачимо, що буде далі. Ще таке питання. Нью-Йорк Таймс із посиланням на джерела пише, що Байден може розмістити тисячі військових у Східній Європі. Очікується, що Байден ухвалить рішення вже на цьому тижні. Як прокоментуєте такі дії штатів? Ну, це також превентивні заходи, які буде зараз використовувати Сполучені Штати, зокрема адміністрація Джозефа Байдена. Я думаю, що це позитивний крок. Побачимо, на території якої держави цей військовий контингент буде базуватися. Я думаю, що це буде або Польща, або країни Прибалтики. І побачимо, як далі будуть розвиватися події навколо взагалі НАТО і навколо підтримки Альянсу, і, зокрема, і Сполучених Штатів, і Альянсу, і Великої Британії, Європейського Союзу щодо України і реальній чи нереальній військовій загрозі РФ проти України. Микола, спасибі вам за коментар і дякую, що долучилися до нашого прямого ефіру. Це був Микола Волківський, політолог-міжнародник. Говорили про те, що США та Британія почали відкликати своїх дипломатів.